Вже традиційно до Міжнародного дня музики обласний філармонійний центр відкриває новий сезон. В цьому році стартували з так званого гранд-концерту гурту «Бісквіт». Це не лише музикальний вечір, це справжнє феєричне шоу із танцями та джазом. В этом году, так как мы собрали уже все-таки, добили эту идею нашу, собрали джаз-бенд, как малый состав, так и большой, плюс с нашими эстрадниками, решили сделать все-таки совместное такое большое гранд-шоу с режиссером. Вот Дима Обедников, спасибо ему большое, взялся все это собрать в кучу, то есть балет, танцы, то есть и сделать действительно такое что-то интересное, что-то новое для нас и, надеемся, для зрителей такое красочное. Режиссер концерту Дмитро Обедников підійшов до підготовки шоу з притаманним йому креативом. Задіяли артистів, танцорів та вокалістів філармонійного центру. І все виглядало як справжнє бродвейське шоу, а репертуар джаз-бенду створював настрій. Це джазовий репертуар, але репертуар іменно популярної джазової музики. Тобто не для іскушених джазменів, а більше, може бути, для масового зрителя. Но, тем не менее, тоже джазовая музыка. Ну, например, там это обработка из пьесы «Миссия невыполнимая» из кинофильма знаменного. «Розовая пантера», мультик, там была мелодия. Вот в джазовой обработке эта тема. Потом, что у нас еще? Есть очень известная тема «Сын, сын, сын». Она в фильмах звучала, и просто джазовый стандарт очень известный. Ну, одна из самых популярных в мире произведений. Вот сегодня тоже прозвучит. Здається, чернігівці починають закохуватись у джаз-музику, адже набрався повний зал відвідувачів, як молодь, так і люди поважного віку. Всі йшли не лише подивитись на феєричне шоу, а й послухати джазові композиції. Сучасна людина, мені здається, що вона повинна бути трохи розвинута. І джаз – це є таке явище з 20-го сторіччя, яке впливає на свідомість людей 21-го сторіччя. Це цікаво подивитись цей захід, послухати цікаву музику, особисто в таку осінню погоду. Джазу? Ну, це, мабуть, більше такого для молодійне, для молоді. А нам вже, мабуть, ну, я люблю дуже різну музику, і класику дуже люблю. Тому я хожу на класичні концерти дуже люблю. Ходжу. Ну, і на такі, на сучасні. Гранд-концерт не залишив байдужими нікого, і музиканти обіцяли підготувати нову програму та наступне шоу. А поки новий сезон стартував, тож слідкуйте за афішами міста.